У Пирятинському ліцеї кінець першого навчального місяця традиційно відзначився виборами президента учнівського парламенту. Цьогоріч шкільну громаду очолила дев'ятикласниця. Іванна Опанасенко та Анастасія Степануха 30 вересня боролися за лідерство серед учнів. Обидві кандидатки мали всі шанси очолити учнівський парламент. Учениця 10 Б-класу Анастасія Степануха – перспективна, амбітна дівчина, бере активну участь у житті ліцею. Іванна Опанасенко навчається у 9 А-класі та мріє випускати шкільну газету. Планує організувати команду «Dance Help» та допомагати слабшим учням у навчанні. Цьогоріч на вибори президента учнівського парламенту запросили військовослужбовця 92-ї окремої механізованої бригади Миколу Мосоху, який обороняє цілісність нашої держави у зоні АТО. Ну, ми з вами стояли, будемо стояти, щоб вивчилися. Ліцеїсти виважено робили свій вибір, адже розуміли, що обираючи лідера, вони обирають стиль роботи та виховання в ліцеї. Шляхом голосування учні старших класів вирішили, хто буде у 2015-2016 навчальному році президентом учнівського парламенту Пирятинського ліцею. Перемогу з різницею у 161 голос отримала Іванна Опанасенко. З різницею 161 голос перемогла Іванна. Вже в понеділок новообраний президент стане до виконання повноважень очільника шкільного самоврядування.